Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Я рада вітати Володимира Огриска, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ України. Вже долучився до нашого ефіру. Вітаю вас. Вітаю, пані Ласо, доброго здоров'я, радий вас бачити. Навзаєм. Я почну з останніх новин. Ось менше години тому прийшли новини із Вашингтону про те, що американський президент Джо Байден підписав тимчасовий бюджет, аби не уникнути шатдауну, але він не передбачає допомоги для України. Це ті 61 мільярд, про які йшлася мова, які були включені в пакет, в спільний пакет для Ізраїля, Тайваня і для будівлі муру між Мексикою і США. І я так розумію, що ця історія переноситься на наступний рік. Чи я помиляюся? Ну, скоріше за все так, хоча зради, я думаю, немає. Мова йшла справді про цей великий пакет, оскільки не домовилися і в Сенаті демократи вирішили, що все ж таки ризиковано ставити під сумнів діяльність уряду, то вирішили, що краще буде зараз хоч тимчасово, хоч на цих півтора місяці знову продовжити оцей тимчасовий варіант фінансування. Але мені здається, що за лаштунками домовлено про те, що цей пакет буде прийнято. Єдине, що ми залишаємося на цей час з одним мільярдом американської допомоги, який повинен бути розподілений хоча б на чотири частини по 250 мільйонів для того, щоб ми отримували ту допомогу, яка необхідна. Хоча, з іншого боку, ми ж не забуваємо, що є, так мовити, інші, скажімо так, можливості в Держдепу, Пентагону, про які зараз не говорять. Ну і давайте ще не забувати про ленд-ліз. Як останній пожежний варіант, я думаю, що і така опція існує. Тим більше, що про неї вже говорили, потім про неї успішно забули, тому що були ці прямі допомоги. Якщо щось станеться екстраординарне, я думаю, що і цей останній варіант цілком може бути. При тому розумінні, що, очевидно, ніхто ніколи не буде вимагати від України повернення якихось коштів. Я перепрошую, але, можливо, я щось плутаю. Ось ви згадали про ленд-ліз, але хіба його не ухвалювали на один рік? Хіба його оцей закон про ленд-ліз, він не втратив уже свою чинність? Так би мовити? Ви знаєте, тут важливе політичне рішення. Сама ідея ленд-лізу була сприйнята. Отже, це означає, що, повторюю ще раз, в разі якоїсь критичної ситуації до самої цієї ідеї ленд-лізу можна повернутися. Але я думаю, що і республіканці, і демократи прекрасно розуміють, що допомога Україні є критично важливою для їхньої безпеки. Ми вже про це неодноразово говорили. Це до певної міри допомога самим собі, маю на увазі Сполучені Штати Америки, тому що йде заміщення відносно застарілих видів озброєння на новіші. Це поштовх для ВПК американського. Тобто, я не думаю, що там настільки вже не можуть прорахувати наслідків, що будуть вперто стояти проти. Так, трампісти будуть, якісь радикали будуть, але все ж таки загальна більшість в Сенаті і в Конгресі адекватних людей, при тому переважна більшість адекватних людей. Тому, мені здається, це не є, так мовити, все пропало. Угу. Вам так здається. Можливо, у мене помилкове припущення, але мені так видається, що якщо вони переносять ці задачі, так би мовити, на наступний рік, то наступний рік уже країна їхня, Сполучені Штати, заходять в активну передвиборчу фазу. Там знайдеться взагалі місце для України? Ні, їй точно знайдеться в політичних дискусіях, Абсолютно. Я думаю, що вона буде одним з ключових елементів внутрішньоамериканської дискусії. Так що, а як так, то тоді треба, крім слів, додавати щось і конкретне. Отже, якщо адміністрація Байдена і Байден буде просувати ідею, що війна в Україні – це війна за наші цінності,
А він один з тих небагатьох західних політиків, які в ці цінності все ж таки вірять. То я думаю, що за словами потрібно буде робити конкретні кроки. А ці конкретні кроки і є допомога. Так що, повірте, я думаю, що ми не повинні зараз думати про найгірший сценарій. Але нам потрібно так само посилити нашу роботу з європейцями. Тому що, теоретична загроза зменшення допомоги є. Отже, нам треба десь шукати адекватну заміну, і ця заміна може бути в першу чергу в Європі. Отже, посилення роботи з Європейським Союзом і з партнерами по НАТО в Європі. Ну і знову ж таки не забуваємо, і про це вже, слава Богу, нарешті ми почали говорити і бачити власне виробництво. Виробництво тих самих дронів, тих систем, які сьогодні є критично важливими на всіх ділянках фронту і які дають результати. Так що комбінація всіх цих моментів, мені здається, і дасть нам можливість спокійно не лише перейти через зиму, але й накопичити необхідні потенціали для того, щоб успішно продовжувати відвоювати окуповані поки що землі. Ми зараз перейдемо на європейський континент. Я лише хочу ще стосовно Сполучених Штатів підняти питання зустрічі Джо Байдена і Сі Цзіпіня 15 листопада в Сан-Франциско. Вони зустрічалися. Ну, ми вже бачили, чули новини про цю пандову дипломатію. Китай там передасть США свої панди, як такий жест доброї волі, так, дружньої волі. Але в мене питання стосується України. Чи має ця зустріч раптом щось ми не помітили. Чи має ця зустріч, або чи матиме вона якісь короткострокові або довгострокові наслідки саме для України і для війни в Україні? Ну, відносно панд, скажу вам, що у китайських панд є конкуренти з Австралії. Хоча там так само треба мати обов'язковий дозвіл відповідних державних установ. Так що, конкуренція – це ж двигун розвитку. Так що, я думаю, що добре, що панди повертаються в Америку, китайські панди, але не одними китайськими пандами. Відносно зустрічі, ви знаєте, я вважаю, що вона насправді є дуже символічною, показовою. Вона для мене щонайменше говорить про те, що світ переходить знову у фазу розриву, розподілу між демократією і автократією. Те, що за останні 30 років начебто так якось почало уходити в бік, тепер знову повернулося. І в цьому плані, я думаю, що великий американський філософ Фукуяма помилився, коли говорив, що кінець історії протистояння повернулося, і повернулося дуже серйозно. А тепер ми матимемо в осяжній перспективі дуже серйозну таку, знаєте, протидію демократії і автократії, і два полюси – американський і китайський. Привітаємо наших московських сусідів з тим, що їх уже навіть в бінокль не видно. Тому зараз буде йти формування цього протиборства між демократією і автократією по всьому світу. Ми дещо, я думаю, повертаємося в часи 70-х, 80-х років минулого століття з оцією так званою системою мирного співіснування. До речі, про це і китайський лідер теж так трошки дотично, але згадав. Що для України? Мені здається, для України в короткостроковій перспективі мало що зміниться, але якщо брати стратегію, то ми чітко і ясно в політичних рішеннях наших західних партнерів віднесені до західного світу. І це для нас є, мені здається, визначальним результатом всього того, що зараз відбувається. Отже, в будь-якому випадку цей західний світ свою частину, тобто Україну, буде захищати як свою власну територію. А це означає, що ми не будемо покинуті, що ми не будемо на самоті. Це означає, що ми так чи інакше будемо все одно цією частиною. Як швидко це відбудеться, як швидко ми зможемо доламати російський оцей хребет цієї імперії, залежить лише від двох факторів. Від наявності зброї і від рішучості українських збройних сил. Власне, два фактори, які будуть пришвидшувати цей стратегічний напрямок. Але головне, що
в мізках західних політиків Україна вже стала їхньою частиною. І в цій стратегічній боротьбі між добром і злом, якщо так можна говорити, ми на цій стороні добра. І це для мене, мабуть, найголовніший висновок з того, що зараз відбувається, в тому числі і те, що відбувалося в Сан-Франциско. Ну, добре, тепер до європейського континенту. В Україну напередодні приїздив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон, новопризначений міністр закордонних справ. Ви, мабуть, будучи свого часу міністром закордонних справ України, мали з ним перетинатися. Ось він, мабуть, в той час якраз був лідером консервативної партії у Великій Британії. Так. І в мене тут кілька моментів, кілька запитань. Ну, по-перше, чому його перший візит на цій посаді відбувся до України, про що це говорить? А друге питання, багато, як я читала, політичних коментаторів розцінили взагалі призначення Кемерона на цю посаду як зближення Великої Британії з Європейським Союзом, тому що ми пам'ятаємо, що він залишив посаду прем'єр-міністра якраз після того, коли в Британії відбувся Брекзіт і почався цей процес виходу її з Європейського Союзу. Ну і Кемерон пішов у відставку, тепер він повертається. Що це означає? Так, я мав зустрічі з Кемером, коли я був міністром і бував з візитами в Британії. Мені він тоді здався дуже енергійним, дуже прагматичним, дуже, до речі, проєвропейським полів. Що він зробив неправильного на посаді, коли він вже став прем'єр-міністром? Він загрався в вихід Британії з Євросоюзу. Він хотів підняти ставки по максимуму, отримати те, що він хотів, а потім сказати, ну, дорогі співвітчизники, ми отримали, що хотіли, тому Брексит відміняється. Але це вже було пізно, тому що машина вже була запущена, і тоді, я думаю, що він пожалкував в тому, що в цьому покері він підняв градус надто високо. Але слава Богу, що він повертається в велику політику. Він є, на мою думку, дуже цікавим, достатньо молодим, енергійним, перспективним політиком. І явно з проукраїнським, так би мовити, світобаченням. Чому він приїхав першим? Ну, я відкрию одну таємницю, тому що мав приїхати попередній міністр, і цей візит вже готувався. Але оскільки відбулася така швидка зміна, то Кемерону вже було просто, мабуть, не з руки відміняти цей візит. Тим більше, що тема України для нього не є новою, він в курсі, і він, я ж повторюю ще раз, є в такому дуже проукраїнському руслі. Тому це, до речі, красивий дебют вже в якості міністра закордонних справ, коли він приїжджає в країну, яка воює, коли він їде в регіони, де стріляють, де небезпечно. Він відразу собі заробляє політичні бали у внутрішній, так би мовити, британській політиці. Тому я думаю, що це продовження, власне, цієї лінії Британії на підтримку України. Чи це означатиме повернення Британії в Євросоюз? Думаю, що ні. Поїзд поїхав. Але завжди можна знайти ті точки дотику, які будуть цікавими для обох сторін. І я думаю, що Кемерон буде в цьому плані робити, ну, якісь такі кроки назустріч. Наскільки вони будуть далекосяжними чи дуже ефективним, сказати важко, але він не буде щонайменше, на мою думку, відвертатися від європейських справ і Європейського Союзу. А ви, ми з вами багато говорили про те, що там які ризики існують стосовно американської допомоги, і багато хто зараз із і міністрів, і колишніх, і теперішніх, і дипломатів кажуть, що Україні треба шукати нові, так би мовити, шляхи, за допомогою яких можна буде перемогти у війні, нові центри допомоги, і що, можливо, американська допомога, зокрема, і
через ці внутрішні політичні дискусії себе може, ну я не скажу вичерпати, але ну сентенція до того йде, що вона може слабшати. Так, а чи може Європа, включно з Великою Британією, повністю закрити ці українські потреби? Чи мають вони це робити? А якщо ні, то куди і з якими проханнями Україна має рухатися далі? Ну, я думаю, що Європа хоч і повільніша, але так чи інакше набирає оберти. Давайте згадаємо останню інформацію з Німеччини, коли нам обіцяно в наступному році подвоєння допомоги з Німеччини з 4 до 8 мільярдів. Правда, там не все так райдужно, і оцей остання заноза, яка у нас є, ця система Таурус, яка досі ніяк не може до нас прилетіти. Ну, в хорошому розумінні цього слова, не для використання в Україні, а для використання проти Росії. Чому? Тому що впливати на політичне рішення юридична казуїстика. Хоча рішення, мені здається, на поверхні, треба просто канцлеру Шольцу нарешті зрозуміти, що не можна в кінцевому рахунку так довго тримати паузу і приймати політичне рішення відносно того, чи буде Росія переможена, чи він ще все ще сподівається, що з нею можна буде домовитися. Власне, питання в цьому. І я думаю, що це питання дає відповідь на ваше запитання відносно того, як довго і чи буде багато допомоги. Допомога буде великою і її справді може бути багато, якщо західний світ, лідери західного світу приймуть рішення про те, що Росія повинна програти. Ну от подивіться, ця формула, про яку ми всі говорили на останні місяці, ми будемо вам допомагати стільки, скільки буде потрібно. От питання в задачі, потрібно для чого? Для того, щоб не програти Україні, чи для того, щоб перемогти Росію? Ну від цього ж змінюється смисл всього того, що відбуватиметься до і після. Якщо перемогти Росію, значить тоді нам треба отримати таку зброю, яка допоможе це зробити. Якщо не програти, а просто витіснити Росію за межі української території, оце ми будемо отримувати в час чайної ложки для того, щоб якось поступово намагатися просуватися і так далі, але без загрози того, що Росія програє. Тому, власне, мені здається, що спочатку політичне рішення, а потім інструменти для його реалізації. Ну, це класика будь-якого управлінського, так би мовити, підходу. А от поки цього рішення в головах Заходу немає, ну от ми отримуємо те, що нам дає можливість не вмерти, але не перемогти. Ще одне політичне рішення, яке може перетворитися, як мені видається, на справжній серйозний виклик для західного світу, це вибори в Росії в 2024 році. Вже зараз британська розвідка, там аналізуючи активність Путіна, він там анонсував прес-конференцію, відвідав нібито Ростов-на-Дону, не знаю, чи реально відвідав, чи просто вони там зняли його десь і сказали, що це Ростов-на-Дону. Часто зустрічається з якимись там начальниками штабів, робить це публічно. Словом, є припущення, що це все робиться для того, щоб ось анонсувати його участь у наступних виборах президента Росії. І як ви думаєте, чи припускаєте ви, що Західний світ, і Євросоюз, і Сполучені Штати, і Велика Британія просто не визнають ці вибори, так як вони не визнали вибори Лукашенка? Ну, власне, дивіться, я думаю, що вживати слово «вибори» відносно виборів президента в Російській Федерації, це вже трошечки не про те. Немає в Росії виборів. Ну, давайте будемо очевидними і об'єктивними. Вже Пісков багато місяців тому назад назвав цифру результатів цих виборів. Сказав, що у Путіна немає конкурентів і їх бути, в принципі, не може. Що зараз може бути зроблено, і про це вже там шушукаються в Москві, що вони виберуть когось з так званих хороших русських лібералів, який зіграє роль, яку грала Собчак раніше.
От називають зараз Явлінського, який може зіграти роль такої ліберальної опозиції, лідера опозиції, а потім за це отримає хлібну посаду і буде себе почувати довше до кінця життя непогано. Тобто немає там виборів. І з точки зору просто демократичного процесу, тому що все ж заборонено. Дивіться, останній указ, який підписав Путін, стосувався того, що вже на виборчих дільницях не можна нічого знімати. От ви як людина приходите і кажете, я хочу от зафіксувати, як іде виборчий процес. Ні, нізя. Нізя. Тобто оце такий малесенький, дрібнесенький фактик, але ж він говорить про те, що відбуватиметься. Плюс додайте до цього, вони зараз починають активно просувати ідею онлайн-голосування. Ну це взагалі подарунок долі, там можна намалювати будь-що. Та це все зрозуміло, Тому чи він оголосить це в грудні, чи він оголосить це в січні, це не має ніякого значення. Просто це не вибори, це перепризначення на посаду царя. Але якщо західний світ його після цього і далі називатиме президентом Росії, то вони скажуть, так, це були вибори. Ну, от я якраз і думаю, що ті перші сигнали, які йдуть, що вони ці вибори не визнають виборами. І саме тому до Лукашенка приєднається його старший брат Путін. І вони вдвох будуть танцювати танго невизнаних президентів. Я думаю, що до цього справа йде. Ну, але хіба це щось змінить в відносинах Заходу і Росії? Я думаю, що ні. Тобто Рубікон вже перейдено, з ним, я думаю, вже ніхто реально спілкуватися не хоче і не буде, а після тих так званих виборів, то тим більше і поготів, я кажу. Так що воно все йде вже по накатаній. Щось змінити може лише зміна самого путінського режиму. Наскільки швидко це станеться, можливо, і таким чином Захід підштовхує його оточення до того, щоб після цих так званих виборів і невизнання його легітимним президентом, його оточення нарешті почало думати, для чого нам йти далі в прірву, можливо, треба завершувати. Це різні способи внутрішнього, так би мовити, впливу на процеси. Хоча, скажу вам знову ж таки, абсолютно щиро, західні політики бояться навіть обговорювати тему про зміну режиму в Росії, щонайменше публічно. Вони вважають, що це робити не можна, тому що ми демократи і ліберали. Угу. Так, а як же демократія в Росії? А в Росії немає ніякої демократії, знову ж таки, це оксиморон, нема такого поняття, як демократія в Росії. Дивіться, якщо людину за аркуш паперу з якимось словом війна можуть посадити на 10 років в в'язниці, якщо дівчину, яка стікери перемальовувала в магазині, посадили на 7 років, от щойно відбувся процес, то про яку демократію ми взагалі говоримо, якщо всі засоби масової інформації підконтрольні уряду, якщо ніхто не може сказати вільного слова, то про що йдеться? Партії є, але партії нема. Пам'ятаєте, не знаю, чи ви пам'ятаєте, такого Чорномиртина, який казав, що яку партію в Росії не створюють, все одно виходить КПСС. Зараз там вони по-різному називаються, але це єдина Росія або єдиний КПСС в Росії, та й все. Так, я про те, що якщо справді західний світ визнає ці вибори і буде надалі називати Путіна президентом, то вони опосередковано продовжують визнавати, що в Росії існує демократія. Ну, виходить так. Давайте, звичайно, почекаємо завершення цього спектаклю під назвою «Вибори». Але мені чомусь здається, що оскільки навіть вже і в європейських структурах, як парламентська асамблея НАТО і ОБСЄ називають рашизм ідеологією і практикою, яка склалася в Росії, то мені здається, наступний крок буде невизнання цих так званих виборів. Це цікава історія, ми будемо за нею спостерігати. Дякую вам дуже. Володимир Огриско, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ України. Ми говорили про ситуацію і в Росії, і говорили про ситуацію у Вашингтоні, де, я ще раз нагадаю, задля того, щоб уникнути шатдауну, в Білому домі президент Байден підписав закон про фінансування, але там не було передбачено допомоги для України.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.